Хельсінкі атакують домашні кролі. Звичайні кролики, котрих батьки купували своїм чадам, повтікали з людських домівок. Ну, то насправді велика проблема. Вже, якщо доганяють, то... В Хельсінкі кролі? В Хельсінкі кролики нікого не пропускають. Там біда така, якщо не втечеш... Там люди вже забули, що таке їздити по місту з відкритим вікном. Кролики заскакували. Хельсінки за 9 місяців буде демографічний вибух. З машини не могли вилізти. Кролі поздоганяли всіх. Пожарники на пожар. Кролики спеціально підпалюють хати, приїжджають пожарники на червоній машині. І тут кролі таке. Це ж фільм «Зубастики» страшок. Кілберг має зняти кролики. І у всіх кінотеатрах кролики. І кролі такі біжать. І всіх не їдять. Знаєш, трейлер до фільму «Кролики» така. Ну, чорний екран, такий крик. І такий. Тільки лапа така. І кролики. Кролики. Кроватка така. Ні, нічого кроватка, вони ж не до крові. Тік-тік. Зараз кролі прижилися на півночі міста та утворили цілі колонії. Вони розселилися по садах та парках Хельсінкі, і їхня кількість сьогодні сягає кількох тисяч. Кажуть, вони навіть почали витісняти турків. Там, де вони турецькі гетто в Хельсінкі. Насправді, то ж Європа. Вони всі бойкотують. Кролікам не додають щось там, моркви, наприклад. Вони транспаранти. Вийшли там, намалювали лапками. До речі, в Хельсінкі зараз влада, там в політкоректність представляє, вони збираються відмінити Пасху, тому що це ображає кроликів. Вони рухаються зі швидкістю 200-300 метрів на рік і знищують все на своєму шляху. Естонські кролики. Черепахи, які схрестилися з черепурами. 200-300 метрів на рік. Файно. Що ще? Садівники міста намагалися боротися з ними, захищали насадження дахом з пластику та кори. Однак кролі навчилися підриватися під такі дахи і мало того, що з'їдають насадження, то ще й будують під цими дахами комфортабельні нори. Яке майбутнє чекає на місто, поки невідомо. Ну, насправді, хана Хельсінкі. Ми знаємо, що чекає. Була одна олімпіада у вас і досить, все. Через 2 роки кажуть, що буде сидіти мер отак от з морковкою в зубах. І вибачатися, просити вибачення в кролів. Чик-чик.